По мобілізації було оголошено про посилення мобілізації. Ми всі бачили, що працівники ТЦК почали активно працювати в громадських місцях. Також анонсували походи по приватних помешканнях. Чи є вже якась інформація по статистиці, чи став краще виконуватись план? І найголовніше цікаво, чи вистачає працівників ТЦК на такі заходи? Дивіться, ТЦК працює зараз в плановому режимі. Йде і оповіщення, і мобілізація. Йде мобілізація не лише людей, а й техніки. І в цьому питанні ми працюємо зі всіма громадами. Якихось перегибів нема. Це відповідно до норм чинного законодавства. І останнє дуже коротеньке. Чи будуть карати людей в новорічну ніч за порушення комендантської доби? В нас є закони, які ми маємо виконувати. Якщо передбачено покарання, то очевидно, що воно буде.